У деяких кандидатів на посаду міського голови перед виборами здають нерви. Принаймні так стверджують їхні опоненти. Суперники готові на все, аби збільшити рейтинг. Застосовують чорні піар-технології, використовують адмінресурси та навіть дітей загиблих буковинців із Небесної Сотні. Вести чесну боротьбу та не вдаватись до брудних технологій закликав опонентів Віталій Михайлішин. Штаб Каспрука розуміє, що чесно виграти вибори вони не можуть. Вони використовують будь-які технології. Починаючи від адмінресурса, використовують жрепи, лікарів, вчителів в тому, щоб розносили, розклеювали їхні листівки. Все місто повністю, весь громадський транспорт завішений листівками наших кандидатів. Ви уявіть собі, вже докотилося до того, використовують дітей, героїв, які загибли на Майдані. Від їхнього імені роздають листівки, що я член партії регіонів. Річ у тім, що у рамках передвиборчої агітації з'явилися звернення дітей загиблих героїв Майдану, котрі просять не голосувати за Віталія Михайлішина через те, що той був членом партії регіонів. Екс-секретар розповідає, він вийшов з цієї партії ще в лютому, а у квітні склав депутатські повноваження. Тому Віталій Михайлішин готовий до відкритого діалогу з громадою, до чого закликає і своїх основних опонентів. Звертаюся до всіх наших кандидатів, до Каспрука, до Коломійця. Не ховайтеся за телеекранами. Приходьте на дебати, приходьте на площу філармонії. Ваші два штаби знаходяться тут 50 метрів в п'ятницю на 18:00. Прийдіть, будь ласка, на площу. Розкажіть людям, що ви плануєте зробити? Що ви зробили? Окрім того, Віталій Михайлішин пропонує опонентам відрекомендувати власні команди, з якими у майбутньому будуть працювати. На сьогодні на публічні дебати та обговорення проблем міста з громадою не погодився ні Олексій Коломієць, ні Олексій Каспрук.